Пакунки з продуктами та гарячі обіди видають дві працівниці благодійної їдальні «Карітасу». У нас всі стоять на списку, 60 ми видали, і я думаю, що це ще не кінець, вони ще будуть підходили. У черзі стоїть пенсіонерка Марія Вихрущ. У благодійну їдальню «Карітасу» вона ходить місяць. Жінка розповідає, наскільки вистачить цих продуктів. Може на місяць, може на більше. Дочка померла 42 роки, а я сама одна. І пенсія дуже маленька, 1800. І я так виживаю. Прийшли і сказали, я взяла жеку справки всі і оформилася. Юрій Левкович каже, щоб пообідати в «Карітасі», щодня добирається зі Збаража. За його словами, в такій акції бере участь 15 років. Варити немає де, готувати немає, бо газу немає, води немає. Збаража в аварійному домі. Я прошу знайомих, щоб зварили. Сам виріс в тяжких умовах, в дитсадах, інтернатах, ну, що тяжке життя сімейне. Що живий на вулиці. Овочі, які сьогодні роздають людям, привезли священики Тернопільсько-Зборівської архієпархії, розповів заступник директора «Карітасу» отець Роман Загородний. І те, що ми зараз маємо в цих наборах, це якраз їхня заслуга. Мета цієї акції – допомогти власне тим бідним людям, тому що вони не мають своїх власних городів. Це вже якась частинка в тому, що та людина може собі щось дозволити, щось зварити собі, їсти і харчуватися краще. Все інше купили за кошти обласної ради. На це за програмою «Турбота» з бюджету виділили більше 9000 гривень, каже отець Роман Загородний. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.